зони протимінної, протирадіаційної та побутової безпеки, а також стійка з відповідним інвентарем, з яким щодня працюють надзвичайники. У Ясінянському закладі загальної середньої освіти облаштували клас безпеки. Клас безпеки є зараз, на даний час, є досить актуальним, тому що ми знаємо, який зараз час у нас тяжкий, так? І я вважаю, що клас безпеки повинен бути, як то кажуть, у кожній школі. Чим він актуальний? Тим, що діточки мають змогу не тільки подивитися, як то кажуть, послухати, а й подивитися на наочні матеріали, які в нас є, дуже багато розміщено, як діяти в тих чи інших ситуаціях, як надати домедичну допомогу першу. Просто, як то кажуть, не як лікарі, а як прості люди, які можуть щось зробити для того, щоб врятувати життя людини. З дітками у просторі працюють вчителі захисту України, а також працівники безпекових служб, надзвичайники, представники поліції та медики, аби допомогти учням краще опанувати знання та розповісти, як захистити себе, рідних та власну оселю. Ми стараємося взаємодіяти з відділами освіти, для і допомагаючи розвивати такий напрямок. Всі класи безпеки поділені на сектори, значить, пожежної безпеки, мінної безпеки, поділені на домедичну підготовку, цивільний захист і подалі, тобто на розсуд конкретного закладу освіти, тобто можна додати різні реквізити, але от ці сектори – це є основа будь-якого класу безпеки. Пан Микола – працівник ДСНС, є частим спікером у класах безпеки Рахівського району. Розповідає, що таких просторів на теренах громад є 5. Всі вони активно працюють та використовуються за призначенням. Станом на сьогодні на території Рахівського району в 4 територіальних громадах вже створено 5 класів безпеки. Та планується до кінця року створити ще 5 класів безпеки. На базі таких класів безпеки ми проводимо заняття з дітьми різного віку, з 1 до 11 класу. Чому дуже добре створювати такі класи безпеки? Тому що тут дуже зручно дітям розповідати про пожежну безпеку та мінну безпеку. А також це доступно, тому що коли є наглядний приклад, конкретно вогнегасника чи це міни. Навіть найменші школярі знають алгоритм дій при пожежі та розповідають, що уроки у класі безпеки цікаві та пізнавальні. Я дізнався багато цікаво, що не можна брати чужі речі, якщо там може щось бути всередині. Треба потелефонувати 101. Або якщо не беруть трубку, то треба самі тишити, або кликати дорослих, то треба води наливати або піска. Дізналося, що не можна брати речі підозрілі, які тобі невідомі. Мене зацікавило про міни. Створення класів безпеки набуває надзвичайної актуальності в умовах війни в Україні, де забезпечення безпеки учнів у школах є одним із головних пріоритетів держави.